«Все буде Україна!» Банер із такими словами розмістило СТО на вулиці Шевченка, яке ще місяць тому постраждало після ракетного обстрілу. Попри відновлення будівель, станція техобслуговування не зупинилась та відновила свою роботу. Ось так ще 30 днів тому виглядала СТО на Шевченка. Під уламками ракет видніються шматки цегли, поруч обпалені вогнем десятки автомобілів. Тодішній удар ракети росіян по цивільній інфраструктурі забрав життя 4 людей. З десяток, серед яких і діти, постраждали. Минув місяць. І ось перші автомобілі, які приїхали у вже відновлену СТО замінити гуму. Власник станції каже, хоч відновлювальні роботи ще не завершили, вирішили розпочати свою діяльність заново. Звичайно, важко. Важко відновлюється, важко і морально, і емоційно, тому що воно було все налагоджено, працювали стабільно. От, ну, на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Дуже прикро, що в такому стані. І завдяки добрим друзям, які підтримали в таку нелегку годину, підставили плече. Працівник СТО Антон проводить нам екскурсію сервісом. Про горезвісний день досі нагадує спалений автомобіль та вирва, яка утворилась на місці влучання ракети. Хоч зараз вона вже й не така велика, бо її потрохи засипають, масштаби руйнувань все ж відчутні навіть тепер. Саме біля уламків, які вдалося зібрати від тієї ж ракети, запалені свічки у пам'ять про 4 загиблих. Наробило нам дуже багато наслідків від того вибуху, померли люди, так само зруйновані приміщення. Ось ви бачите, зараз наразі вже робиться реконструкція одного приміщення, яке вже можна було сказати, що воно є погоджене. Так само у нас є одне приміщення в аварійному стані, яке ось зараз так само знаходиться біля самої вирви. Що можу сказати? Страхи наразі. Ну, але ми тримаємося, тому що так само нам потрібно буде працювати. На СТО вже замінюють вікна, відбудовують пошкоджені стіни та відновлюють дах. А в сусідньому боксі команда механіків, не зупиняючись, ремонтує автомобілі клієнтів. Працівники автосервісу радіють і тому, що попри усі вибиті вікна та двері, у них вціліло дороге обладнання, завдяки якому й можна заробляти на хліб. Адже податки і зміцнення економіки у час війни теж важливі. Слава Богу, станки, все обладнання вціліло, тобто дає нам змогу працювати надалі, відбудовувати то все. Маємо нове обладнання, небагато в Україні їх існує, на ньому є такий ролик, який імітує навантаження на колесо від дорожнього покриття. Він тисне на шину десь біля 700 кг і показує, які дефекти має сама шина. Підрахувати збитки, завдані рашистами, на СТО не можуть і досі. Цифри, скажімо, такі кругленькі, немалі. Так що згоріло дуже багато шин, автомобільних шин. Примірно 5 тисяч шин. Склад запчастин згорів повністю, все. Тобто шалені втрати матеріальні, але попри то все будемо відновлюватися, будемо працювати. Попри численні збитки та спалений товар в автосервісі, вже з-поміж нових шин видніється вціліла легендарна картина, як козаки писали листа турецькому султану. І тут впевнені, якщо вціліла ця картина, то це знак перемоги України у війні. Олег Янко, Зиновій Чупойдало, телеканал НТА.